Традиційну зустріч з Анатолієм Єпіфановим цього разу розпочинаємо з теми загальноукраїнської. 21 квітня 2021 року. Минуло 2 роки з дня обрання Володимира Зеленського президентом України. І головне питання – що здобула держава, а що втратила? Люди в регіонах оцінюють стан країни, виходячи з рівня цін на товари і послуги, чи мають вони роботу чи ні, чи зріс їх власний добробут, чи навпаки. При цьому, акцентує Анатолій Єпіфанов, ґрунтовного аналізу і висновків з цих питань від влади чи професійних аналітиків українське суспільство не почуло. Проаналізувати 2 роки ми можемо, що зроблено, що не зроблено, і що потрібно робити. Я хотів би підійти до цієї теми з другої сторони. От повністю сьогодні вся ідеологія, преса, ну, в основному телебачення, звісно, ми зупинилися на 3 і замкнули на 3 питання. Я розумію, що воєнні дії – це, мабуть, саме головне, саме болюче. У нас не тільки в Україні, воно, мабуть, в Європі, тому що Україна завжди являлась геополітичним полем, і за нею завжди воювали з усіх времен 17-15 віка. Ми ж можемо говорити і знаємо, як і поляки тут були, і австрійці були, і угорці були, і росіяни були, і шведи були, хто тут не був. Німці само собою. Так от, воєнні дії – це дуже погано. Моя думка, що яким чином це зупинити, я думаю, що без серйозних переговорів всіх сторін, я розумію, що ми підключаємо Європу, підключаємо там нормандський той процес, підключаємо ми США, ну, як один говорив, на Бога надійся, ну сам не плашай. Тому нам нужно надо дуже серйозно дипломатично проходити розмови з Росією, мабуть, скоріше всього. І тому що то, що робиться, воно відкликає не тільки думки людей, які повинні цим займатися, і воєнні, і дипломати, і влада, воно відкликає всі думки навіть всіх людей. Люди сьогодні живуть в страхі. Один страх, що в нас болячка, це ходить ковід. Телебачення сьогодні освіщає політику, показує кримінал і показує воєнні дії. Ніхто нічого не говорить ні за економіки, ні за соціальні питання. Ніхто нічого не зрівнює із тими, що ми досягли, і то, що ми, як називається, потеряли во всіх цих питаннях. Практично ми живемо в ізоляції. Це люди, які розуміють це, можуть знайти і проаналізувати сам по собі. А основному влада нічого не доносить. Ми не знаємо, що в нас робиться з промисловістю, що в нас робиться з агропромисловим комплексом, що в нас робиться з другими питаннями. Ми тільки чуємо, то убитки десь в Нафтогазі, то ще що-небудь, то повисили тарифи і все інше. Глибокого аналізу економічних процесів в Україні немає. Цим питанням повинна займатися і держава, і структури, і уряд, і міністерства. І ясно, що і обласні ради, і, не, обласні адміністрації в першу чергу, районні адміністрації, які залишилися. Тому що ми децентралізацію зробили, а закінчить і не закінчили. Я чому це говорю? Тому що от завтра я буду, мене там просять приїхати. Ну, в принципі, этот, Шосткінський район, там сьогодні їх там 4-5 районів об'єдналися. Об'єднатися, а що робити, вони нічого не знають. От прийдеться мені з опитом древнім, з 90-х годів, років, розказувати, що їм робити. Ну, в першу чергу робити, щоб одна гілка влади, представницька, це не називається районна рада і районна адміністрація, не цапались, як цапаються у нас в області. От то, що сьогодні ми будемо дратися між собою, поки то старший, то младший, оце діло йти не буде. Людина повинна розуміти, що у неї є обов'язки і те, що їм дала влада центральна, ви виконуєте, а не беріть повноваження ті, які вам не повинні. Повноваження обласної ради були і є, залишаються, вони делегірують повноваження обласної адміністрації. Вони мають право ту повноваження забрати, або друге забрати, або третє, і додати.
Так тут треба не говорити, дай мені це, дай мені це, дай мені оце. Там, де вигідно керувати. А те, що повинно вони робити. Тобто їхні управлінчі такі функції, обласної ради контроль за цим, і обласна рада виділяє гроші на підтримання тої чи другої структури. Ситуація на Сумщині. Наскільки успішно розвивається область і чи є цей розвиток взагалі? Анатолій Єпіфанов говорить, не може бути інакше від загального становища, яке маємо в Україні. І тут зосереджується на проблемі кадрового підбору на керівні посади. Найпроблемніше кадрове питання – чому Сумщиною керують представники з інших областей, які не знають місцевої специфіки і не встигають її зрозуміти, бо надто швидко їх міняють рішеннями з центру. За два роки вже два цих так називаємо голови адміністрації. Вони себе губернаторами називають, які вони губернатори. Губернатор іде вибере, і хай народ тебе вибере. І ми проти в Конституції внести таку статтю. Та то й преса підігрує. Губернатор, губернатор, губернатор сказав. Тільки читаєш. Яким ти губернатор? Конечно, легше говорити, чим голова державної адміністрації, три слова, а губернатор коротко. Як голова міський говорить, треба два слова. А мер перд, як я називаю, це буде два слова, теж тільки кожен несе свій сміс. Тому у цих питаннях треба спочатку навчитися, розібратися ситуацію на місці, що робиться, уйти довір'я к людям, які працюють на Сумщині, які керують. Не всі у нас тут дураки, що всі порозганяли. Тут є сумні люди, між прочим. І що ми не можемо? Оце дивляться з центра, що у Сумах, Сумської області нема людей, які можуть стати головою адміністрації, головою ради чи що-небудь. Ну, голови ради – то люди свої вибирають, там вже нікуди не повлияє ніяка влада. Що, нема? Є. І школи є, і вузи є, і непогані вузи, які готовлять. І є професіонали і в промисловості, і в будівництві, і в сільському господарстві. І от треба з цих людей готувати свої кадри. А потім от приходять, кожен починає. Собою проводить цілу низку помічників. Ну, я з бувшим прокурором зустрічався. 15 чоловік помічників у нього було. Бігають возле нього, не знають, що там робити. Там кабінет вже менше стало, чим помічників. Всіх ділах. І тому кожен таще свого. Я розумію, що свої ближче, провірені, все інше. Ну, ти він, поки той помічник познайомиться з людьми, через нього йому треба управляти, буде якою-то сферою, то тим паче, якщо не підійде, а якщо не вміє, от і все, от те, що починається драчка між гілками влади. Тому кожен розуміє, вони повинні розуміти у центрі, що треба помирати пету. Ми ж децентралізацію робимо, ми самоврядування місцеве. Якщо ми довіряємо, так вибирайте кадри своїх людей по всіх питаннях. То вони буде таких стичок. Потім таке впечатлення. Один побув, у драви немає духу. Наобіщав, наговорив, що він зробить сьогодні з тими фінансами, з тим можливо. Дайте прокормити хоча б бюджетну сферу і деякі питання соціальні. А то обіщанки, то построїмо. Що тут буде строїти? Ніхто не хоче йти сюди строїти. Тому що у нас, от то, я сказав, три питання, якщо будемо тільки дивитися, то до нас ніхто, інвестор ні один не прийде. Я три інвестора витащу на мусорний завод, не я один, а й другі солідні люди. Так от, вони приходять, обстановку винесли, побачили, що робиться в нашій країні, деруться, корупція, кричать, толку нема. На всіх уровнях вже пішло. На всіх. От сьогодні мені в ГАІ був моє, не буду розказувати, мій водій. Йому треба передати права там на категорію. Його ловлять за поле, там же ходять, вони всі наблюдають. Кажуть, 3000 даш? Здаш. Та каже, я 15 лет їжджу вже, і Європу всю об'їздив. Ну, не здаш. Так що, там не видно, нічого не чуть у тих стінах. Там і тих посередників більше, чим треба. А такі посередники в любій сфері сьогодні є. І кожен хоче заробити на чужому горбу, якщо чесно говоря. І поки вони будуть ці посередники, не буде діяти. Так що, ну, це ж в ГАІ, це ж міліція чи поліція. Ви що, не чуєте, що там ходять? Він же візьме, з ким ти будеш ділитися. А ні, будуть придиратися до нього в цих питаннях. Треба об'єктивно все підходити. Тому оце візьми, оце називається система управління. Чистить кадри треба там, де крадуть. А крадуть у нас практично всі. Всі. Одні нещасні ті крестьяни із землею свої копійки получають. І робочий клас, який зарплату сьогодні не получає. От ми до чого дожилися. Тому управляти треба вміти і больові точки знаходити.
Найдражливіша проблемна точка усієї України – це перманентна фінансова прірва, дефіцит державного бюджету. І ключова причина цього, укотре наголошує Анатолій Єпіфанов, це та ж сама проблема якості управлінських кадрів на всіх рівнях управління. Я вже говорив і ще раз повторяю, займіться отраслями, які дають молниеносну економіку. Яка у нас отрасль? Нефть. Чого ніхто нічого не займається нефтю? Туди вліз, так там, куди полізе, йому ручки прищепнуть, тому що дітки там круті сидять. І це діло ділять. Так робіть, доказуйте. Є способи різні. Землю завтра закрийте, що вона засорена трубами, які з радіацією. І все. І завтра прибіжать сюди. Скважини позакривайте, остальні. Я так робив в своє время. І приходили, і по 400 мільйонів приносили зразу гроші з Києва в обласний бюджет. Не будете робити нічого. От де робити. І зразу зорветься. Появиться гроші свої. НГДУ зареєструєте настоящим суб'єктом власності, тобто хазяйствування тут, а не в Полтаві. От де треба займатися, не дратися між собою. Це я один об'єкт назвав, я можу мільйонів назвати. Уже що ми не говорили, ще раз говоримо. Ми п'ять кричимо земля, ринок землі, п'ять там на Верховній Раді всі спорять, один туди, другий туди. Говорив я і ще раз говорю, поки земля не буде товаром, називіть його товаром. А щоб товаром, треба провести інвентаризацію. От я попитаю завтра обійдіть місцеву владу, району 5, провести інвентаризацію як принцип, як треба працювати на цьому районі. Допоможемо спеціалістами, допоможемо. Етим я переговорив з некоторими учебними заведеннями, які землять техніку цю, готовлять землеустроїтель. От треба зробити, перечитати, де в нас державна, де в нас пайова власність, де в нас комунальна власність, де в нас проспаховані, я говорю, дороги у полі по повній програмі, ніхто їх не водить, а гроші хтось бере за них, тому що орендують. І багато-багато посадки, все от треба зробити. Посчитайте, називіть товаром, тому що поки, якщо ми йдемо ринку, йдемо там, куди там йдемо, в Європу чи куди угодно, питання не в цьому. Земля повинна бути товаром. Тому що я говорив, ще раз говорю, фермер чи хто угодно. Вон є 12 гектарів землі у мене вдома, домашніх коронцях. Завтра прийду, вгоржу колючі проволоки, я би знав, де вони. Козна пущу, і будуть вони ходити, між прочим, трави насажу, потім охотникам дикі стануть, і охотникам буду ліцензію продавати. І так можна хазяйвати на землі. Але це не цілесообразно, це чорнозьом. Він повинен давати урожай, і дають хороші урожаї. Тому дати можливість фермеру пойти взяти гроші в банки. А в банки треба земельний банк відкрити. У нас от це треба займатися сьогодні, а не дратися там за якісь вопроси. От це починається земля і реформи землі. Потім називіть ринком землі. Ну, спочатку я ще говорю, повторяю, зробіть інвентаризацію, определіть по гумусу стоїмость землі на уровні Європи, припустимо, і скажіть, як я сказав бабці, 30-40 тисяч гектар землі. А сьогодні покупають за 1000. А зараз візьмуть за 49. У нас 50% ландіфундістів з других країн. У нас вже давно її немає землі, тільки вони по 7 тисяч 3 гектара дають, 7 тисяч. От це гроші? Разві. А отримують стопудовий урожай. От цим треба займатися, оцим на місцях, а не дратися. І в Києві треба займатися от цими питаннями. А не шуміти і розказувати, той поганий, той хороший, той поганий. Політика і все, в голові більше нічого нема. А вони керують масштабами держави. Не тільки у Шостці міряються повноваженнями і владою. У Сумах на сесію Сумської обласної ради 28 квітня винесений проєкт рішення про винесення недовіри чинному голові Сумської облдержадміністрації. Попри те, що Василь Хома не відпрацював на Сумщині й року. По ідеї, обласна рада має право 2/3% а рекомендувати президенту відставку. Це діло ділять. Я знаю, при мені такі случаї були, коли ще тоді це діло. І президент, по ідеї, повинен прислухатися. Буде ці 2/3 в залі? Як ви думаєте? Ну, у нас як... 2/3 – це залежить від того, хто хоче це зробити. Ініціатори ж, мабуть, якісь будуть? Будуть. Якщо не сумує фракції всі зібрати в кучу, мабуть, буде 2/3 голосу. Не буде, значить, не буде голосів. Та п'ять питань. Питання п'ять не знімати.
чи того, чи другого. Питання в тому, що сядьте, розберіться і виробити програму. Програми нема розвитку області. У нас програма не комплексна. У нас програма постатєння, як я говорю. От якесь направлення, автомобільні дороги. Та вони були строї, це не програма. Це гроші виділяють, ті гроші будемо будувати. От програму, як я сказав, ніяк підняти. Як село оте зробити, щоб там порядок був. Якщо не йде уряд до нас, то програма державна повинна бути інвентаризації землі. Это. І оцінки землі. Я говорив, ще буду повторяти. В 2006 году Ющенко мене просив этот вопрос закрутити. Я його закрутив, госстандартами зв'язався. Ми тоді насчитали 3,5 мільярда, щоб зробити ту інвентаризацію, оцінку, і, тобто, і назвати землю товаром. На той період времени. Це повністю 100% оцінка нашої земелька, яка в нас на Україні є. Може, зараз теж та сама сума. Ну, якщо ні, так давайте по району робити, давайте по області робити, давайте щось робити. Треба громади вчити, вони теж поприходили деякі, нічого не зображають. І деруться, не драли мене, драка в цьому. В Ромнах непонімання голови, міського голови депутатами. І везде, тому що вони дивляться телевізор і наблюдають. Це ж легше всього, як сказати, послати когось куди туди, куди не треба. А робити от це об'єднаними силами, от це головний вопрос. Тому я чого говорю, от завтра я поїду, я договорився з ними, зустрінуся, поговорю, я хочу їм свій опит віддати. І ми зробимо, якщо вони захочуть, соціально-економічний розвиток об'єднаних громад і об'єднаних районів. На примірі Шосткінського куста. А потім треба його дублірувати по всій області, а може й далі. Якщо зуміємо це діло хорошо зробити, дадуть вони нам економічні підготовки і дані, ми зробимо серйозний проєкт. Оце проєкт буде літ на 5, на 10. І ото беріть його і кожен день провіряй, що зроблено сьогодні, що зроблено завтра, а не деріть, сидіть, хто сказав там, хто поїхав туди, якісь інтереси шукають. Я притащу свою фірму, той притащу я свою фірму. То не те. Цим питанням має управляти центр. А управляти будуть тоді, коли на містах будуть командувати люди, яким управляють наші люди. От тоді без довіри, понімання і все інше. Якщо так буде, то я думаю, що буде порядок. Ну, однак, цьому треба йти, стремитися, як говорить, і рішати. Другого виходу в нас немає. Нам вже відступати нікуди. У нас вже нульова економіка практично. ВВП. Ще ніхто не знає, яке ВВП. Говорять, 2%, говорять, то це діло. Ну, я бачу одну єдину, скільки долгов у нас. Долгов у нас страшне. Отож то. І коли їх з них розчитуватися. А коли ти должен, то з тобою буде здоруватися так, як ти должен. Якщо нікому не должен, то ти можеш посилати туди, куди драки не будуть. От і весь вопрос. Де то треба йти? Другого виходу немає. Може, я бурно сьогодні наговорив, але говорив то, що думав. І щоб людям понятно було.